вже за німців маму виганяли до Шанців, купати Шанців, ті бункери купали там вон, в Манюковому ліску, що то називають. Мама хора була, маму нирки боліли. І я пішла за маму. А тут була коліжанка старша, і вона, я з нею пішла, бо сусідка, вона була на 2 роки від мене старша. То вона вже так була, і вона йшла чи за сестру, чи за когось, а я вже пішла за маму. І мене ще там німець вдарив, бо він казав купати, купати. Тобто ми ще помучили, то треба було на 2 метри глибоко купати, а 4 метри широко. Ну і ми собі повилазили, ми вже були там в ямі купали, а землю треба так бабло, тую глину викидати. Їх не було, вони кудись пішли, бо то багато було людей. Там купали, там купали. І він ще вернув мене там в ямі. А я кажу, Степка в нас наша є, так обід. І вона, я кажу, Степка, вилічмо трошки наверха, видрапаємо, що відпочнемо собі, затім нема німців. А як вони прийшли і нас заслали, що ми не купаємо, і він щось там до мене по-німецьки шваркав, шваркав, але я не розуміла, що він там до мене кричив. Певно, що ми не робимо. І я щось до тої сусідки сказала по-українськи, але він мусив щось сказати. Я кажу, що він ще нас щепив? Та ми ще такі малі, ну та не так не годно купати, як старі. А він прийшов і мене вдарив. От вдарив мене по писку. Аж я ще перехилила б тому так.